Добрий день, дорогі друзі, шановні гості! Вітаємо вас у нашій урочистій залі! Вже настає час святих, час величний, час неземний. Час зустрічі з мріями! Все, як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Слава Україні! За кожного батька, за кожного сина, за кожної матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну. Молюсь, щоб людина почула людину, щоб син пожалів батька іншого сина, щоб мирною знову стала країна. Я Бога прошу, збережи Україну. А я так хочу миру Україні на всій землі, щоб війни ніде, що збереглося в серденьку святині. Щоб у серцях ціла любов, як вишні, і чергувало серденько пісні. В полях хліба заколосились пишні, кричу безмежні сесі двіна. Ні! Я хочу в мирі всі роки зустрічати, а в кожнім домі, щоб любов жила, щоб Миколаївчик ніс дарунків свято, і щоб весною вишенька цвіла. Це ж небагато, я благаю, Боже, дай миру в нашім рідному краю. Крім тебе нам ніхто не допоможе. Перед тобою на колінах я стою. А нам би дочекатися Різдва, одну молитву передати Богу, щоб Україна вистояти змогла. Прийшли нам, Боже, мир і перемогу, і воїнам пошли свій оберіг, хай кулі ворожі оминають, і передай, чи з бойових доріг додому на Різдво їх всіх чекають. Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, виграв я битву не одну. Мріяв стати воїном, солдатом, то була лише казка від війна. Ми живі верталися із бою, і не знав тоді я, що була справжня смерть, яка несе з собою. Я не знаю, що війна, я давно зі мною.
надзвичайний і повноважний посол Чеської Республіки в Україні, пан Радик Пек. А теж з питань оборони Чеської Республіки в Україні, пан бригадний генерал Франтішек Різер. А теж з питань оборони Республіки Польща в Україні, пан полковник Даріуш Слота. А теж з питань оборони Республіки Болгарія в Україні, пан підполковник Йонко Капітанов. З радістю вітаємо вірних друзів, ветеранів та співробітників Служби зовнішньої розвідки України. Вітаємо генерал-майора Володимира Лежанського. Генерал-майора Служби безпеки України Костянтина Бриля. Начальника Шевченківського району у місті Києві територіального центру комплектування та соціальної підтримки Владислава Міхеєва. Начальника приймального відділення головного військово-клінічного госпіталю полковника медичної служби Ілю Бородуліна. Що добро і правда обов'язково переможуть. І оскільки воїни Збройних сил України, які демонструють нам дива своєї мужності, своєї витримки, сили духу, кмітливості, мужності, воюють зараз за правду, чесноти, цінності, доброчесного світу, у мене немає сумніву, що наша країна є переможниця. Вони не мають сумніву, що скоро в Україні і по всьому світу буде мир.
Дякую нашим військовим, дякую нашому воїну, нашому солдату, дякую нашим закордонним друзям, які допомагають в цій боротьбі, які допомагають нам приблизити цю перемогу. Слава і низький уклін нашому воїну. Нехай береже його Господь і всі небесні сили. До слова запрошуються наші шановні наставники. Шановні друзі, щиро вітаю вас із Днем Збройних Сил України. Нині на рівні з Днем Незалежності України та з Днем захисників і захисниць День Збройних Сил України – це найважливіша для нас пам'ятна дата, гідна відзначення. Наші Збройні Сили довели всьому світу і стійкість, мужність, міць і здатність зупинити будь-якого ворога. Нам є чим гордитись і пишатись. Сьогодні ми всі впевнені у цьому, у нашій країні. І далеко за її межами прозвучить багато теплих і добрих слів на адресу наших бійців і командирів. Вони цього гідні. Наші Збройні Сили успішно воюють і вже крок за кроком тисняють окупантів нашої землі. Вони спільно зі співробітниками Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки, Головного управління розвідки послідовно роблять свою справу. Усе для того, щоб ви могли успішно вчитись і думати лише про хороше. Завдяки професійним діям Збройних Сил України кардинально змінило ставлення до професії військового. І ви це теж реально бачите і відчуваєте. Сьогодні люди в погонах є найшановнішими в нашому суспільстві. Це опора нашої держави, надійний її захист, це наша еліта. Водночас я хочу вважати усім тут присутнім, щоб ваше життя в подальшому було сповнене лише мирними буднями, радісними і щасливими днями, добрими справами, щоб ніякі біди його не затмарювали. Побажаємо разом успіхів нашим Збройним Силам і якнайшвидшої перемоги завоювання для нашого довгодавного миру. Щасти вам усьому! Thank you.
Take my whole life to